Ворог продовжує обстріли з танків, мінометів та артилерії різних калібрів, звітує Генштаб. Так, на Сіверському напрямку минулу добу агресор обстрілював райони населених пунктів Сенківка та Гута-Студенецьке Чернігівської області. На Слобожанському напрямку бив в районах населених пунктів Стрілеча, Глибоке, Мороховець, Гатище, Вовчанськ, Кам'янка, Куп'янськ та Осикове. Обстріли тривають на Краматорському напрямку, там під вогнем Слов'янськ, Коровіяр, Богородичне, Олександрівка, Ярова, Пришиб, Діброва, Донецьке та Райгородок. З артилерії, танків та мінометів противник завдає вогньового ураження на Бахмутському напрямку. Під обстрілами – Миколаївка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Роздолівка, Опитне, Яковлівка, Білогорівка та Майорськ. Біля Зайцевого наші війська успішно відбили атаку противника. На Авдіївському напрямку обстріли зафіксовані в районах населених пунктів Красногорівка, Авдіївка, Кам'янка, Опитне, Мар'їнка та Водяне. Успішно відбита атака ворога в районі Новомихайлівки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках вогневого впливу зазнали близько 16 населених пунктів. Серед них Вугледар, Причистівка, Гуляйпільська, Нескучне, Времівка та Новопіль. На Південнобузькому напрямку обстріли були у понад 25 населених пунктах вздовж лінії зіткнення. Також ворог продовжує розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів.